Добрий день. Мене звати Пицеля Михайло, я вихованець секції теології, релігієзнавства та історії релігії, відділення філософії та суспільствознавства Київської МАН, учень 11 класу технічного ліцею Шевченківського району. Чому я брав саме релігієзнавство? Тому що для мене це духовність, це можливість глибше осягнути суті призначення церкви, як вона трансформовувалася разом з нашим народом та державою. Цей рік став для мене періодом відкриттів, прицінь робота в Центральному державному архіві дала напрочуд багато для мене особисто, так і для моєї наукової роботи, основи якої документи сховища і складали. Я щасливий! Мала академія наук вручила мені змогу розкритися і показати, що релігієзнавство – це цікаво. Його дослідження можливості либонь бувають більш захоплюють, аніж інші царини. Мене сповнює почуття гідності. Поєдзайк відбувся як дійсний член Малої академії наук України. Волію висловити свою щиросерну подяку моїй педагогічній керівниці Мосяковій Ірині Юліївні, моєму науковому керівникові Нікіфорову Кирилу Сергійовичу та керівниці відділення філософії та суспільствознавства Кот Тетяні Юріївні. Наше коріння завжди поруч, воно мерехтливо і невтомно нагадує, хто ми є, і всякчас свідчить про своєрідне призначення у цьому світі. Усе буде до віку з нами. Історія. Церква і Україна.